В Україні триває мобілізація. Багатьох чоловіків вона застає зненацька. Що необхідно взяти з собою військовим, яких мобілізовують? Про це нашій знімальній групі розповіла тернопільський волонтер Лілія Мусіхіна. У штаб самооборони, де працює Лілія Мусіхіна, часто приходять військові, яких призвали до армії. Вони розгублені, адже не знають, що потрібно мати із собою. Волонтер каже, готові допомогти речами, які не має можливості придбати самотужки. Насамперед, це одяг та спорядження. Не економити вона радить на зручному взутті і касті. Окрім того, потрібні комбінезон, форма, шапка, бушлат із водонепроникним покриттям, а ще зимовий спальник і каремат, також бронежилет. Особлива увага – білизна і шкарпетки. Перший шар білизни бажано брати, якщо людина буде бігати, брати термобілизну, яка виводить вологу і діє як теплоізолююча. Другий шар ми пропонуємо і самі шиємо – це флісова білизна. Зараз відшивається партія білизни бавовняної з начосом. Ну, таку маємо тканину, з такої шиємо. Врешті вона теж хороша, тому що вона є натуральна. На рахунок шкарпеток. В'язані шкарпетки, кажуть, що добре під берце. Є спеціальні шкарпетки під берце, такі високі. І ідеальний варіант – це шкарпетки бактерицидні. У штабі самостійно формують аптечки. Допомагає українська діаспора з Італії, США. Гемостатику і бандажі ізраїльські нам висилають за кордону дуже часто. Такі протишокові препарати, як там налбуфін, бутарфенол. Ну, бутарфенол ні разу не діставали, знаємо, що він є, але налбуфін навчилися діставати, в нас він є. Це ті препарати, без яких неможливо врятувати життя людини. І коли ми масово складаємо аптечку, коли ми ріжемо таблетки, скупляємо, звичайно, вона нам виходить дешевше. Робота каторжна. То в нас 2-3 дні ми займалися аптечками, це в районі 100 аптечок в день, насправді це дуже складно. Тобто кожну таблетку підписати, самі собі уявіть. От, і також кладемо туди ампули, і відповідно, якщо для одного когось купуєте, то треба купляти зразу там 10-20 ампул, а в нас є можливість порізати це все діло, поділити на хлопців, відповідно. Нам так простіше і всім так простіше, відповідно, будемо далі це робити. Варто мати із собою і мінімальний набір продуктів. Це консерви, згущене молоко, горіхи. Не забути і про ремкомплект. Голка з ниткою, гудзики. Лілія Мусіхіна закликає чоловіків не боятися мобілізації. Велике прохання до новобранців – не боятися, не втікати, не переховуватися. Коли вам вручають повістку, ви боїтеся її взяти. Ви ховаєтеся за мамину спідницю, ви ховаєтеся за плечі своєї дитини. Ви просто здаєте нашу батьківщину. Я, повірте, людина, яка відправила на війну вже не одну сотню, напевно, не одну тисячу чоловіків. Я відправила своїх побратимів, я відправила свого чоловіка. Я знаю, що це таке, але ми повинні це робити. І боятися, і стерити немає сенсу. Шановні мами, дружини, які плачуть, які там, не знаю, не хороніть своїх чоловіків раніше часу. Повірте, коли в нас не буде України, нам взагалі не буде для чого жити. І це буде вже не життя. Через те, вони живі, будь ласка, налаштовуйте їх на те, що вони герої, ви ними пишаєтесь. У штабі є потреба у волонтерах-швачках. Продукти харчування, які довго не псуються, протизастудні ліки, засоби особистої гігієни і навіть натуральні тканини і нитки для в'язання. Ці речі найнеобхідніші. Можна також допомогти коштами і пальним. Адреса Грушевського, 1, штаб самооборони. Ми зліва від 3-ї школи. Телефон мій 098-596-2680. Оперативно всі потреби штабу, всі потреби бійців викладаємо в соцмережах. І також, про що хочеться сказати, завжди є велика потреба в пальному. Тобто хлопці їздять на схід, навіть там сьогодні поїхали забирати загиблих. І суми немалі. Коли йдеться про відправку фури, самі собі уявляєте, скільки коштує заправити її. Тобто за картки на дизельне пальне будемо безмежно вдячні. Водночас у Генштабі запевняють, що мобілізовані бійці будуть забезпечені усім необхідним.